На Дніпропетровщині фінішував капітальний ремонт дороги Партизанське-Лубойківка. Загалом дорожника оновили 6 кілометрів автошляху. Майже вся ділянка проходить через село Балівку Дніпровського району. Новий шлях вже випробувала завідувачка місцевої амбулаторії сімейної медицини Ярослава Луб. У неї майже 2000 пацієнтів, і лікарка сама їздить до них на медичному транспорті. Дорога стала хороша і можна добратися за швидкий час на виклики. Навіть скоро медична допомога, швидка медична допомога швидше доїжджає. Навіть статус у Фейсбуці поставила, що на роботу тепер дуже приємно їздити. Підрядники поклали новий дорожній одяг завтовшки 11 сантиметрів. На асфальтобетонне покриття дають гарантію 10 років. А ще будівельники відсипали узбіччя, нанесли розмітку, встановили світловідбивачі. Спостерігали за цим процесом, як ожвавлено тут їздили машини, будували, катки працювали. Така гаряча пора в нас була влітку. Зараз маємо результати роботи, бачимо нову побудовану дорогу. Безумовно, це якість і безпека руху і для громадян, і для такого спеціального транспорту. Приємно стало їздити по ній. І по роботі їздю просто, і громадським транспортом їздю. І поробили дуже хороші остановки в селі, зробили, заасфальтували центр села. Дорогою Партизанське-Лубойківка йде великий потік пасажирського транспорту. Вона з'єднує село Балівку з Петриківкою, Царчанкою і Дніпром. Лише рейсових автобусів за день проїжджає півсотні. Крім того, в опорну школу підвозять на навчання дітей. Капітальний ремонт цієї дороги проходив вперше за майже 30 років за кошти обласного бюджету, і це все відбувається в рамках програми «Велике будівництво». І розбудова дорожньої інфраструктури триває. На Дніпропетровщині оновлюють як магістралі державного значення, так і місцеві автошляхи.